За годину спілкування з журналістами Павло Кириленко розповів, задоволений роботою команди, яка працює разом з ним. Окремо підкреслив, планів багато, а рік роботи це дуже мало. Заявив, до кінця 2020-го в Донецькій області повинно бути відновлено 1000 будинків вздовж лінії розмежування. Окремо зупинився на відновленні славкурорту. В Україні таких комплексів всього два – один в Криму, другий – непрацюючий – на Донеччині. Готова облдержадміністрація цим питанням дуже плотно зайнятися, але не без підтримки держави, тому що потребує дуже значних грошових вкладень, а без підтримки державної, президента, уряду це буде зробити вкрай важко. На питання, чи задоволений губернатор кількістю інвестицій, залучених в Донецьку область, Павло Олександрович відповів, їх ніколи не буває багато. Міжнародна спільнота допомагає по-різному і постійно. Багато шкіл та садочків зроблено саме на такі гроші. Готові іноземці і допомогти кардинально вирішити питання з водопостачанням. Для цього потрібно 100 мільйонів євро, 40 нам вже надала Швейцарія. Я також, щоб убрати якісь там корупційні ризики, там десь недобросовісність там певних структур, щоб вони безпосередньо і проводили і торги, і проводились, і будівництво відбувалося підрядними організаціями під їх гідою або які подадуться на міжнародному рівні до реалізації цієї програми. Не менш великі гроші потрібні на ремонт доріг. Відповідно програми «Велике будівництво» їх перелік збільшився. Додатково ремонтують під'їзні шляхи до опорних шкіл та амбулаторій. По всій Україні відновлюють дороги обласного та державного значення. 1000 кілометрів доріг можна робити, вдумайтесь, 1000 на рік можна зробити в Донецькій області. Ну, ми розуміємо, що наразі в тими темпами більше 1000 наразі тільки по Україні. Ну, всьому причина – це брак коштів. Всього потрібно для того, щоб відновити все дорожнє покриття. Ну, беру це я в ідеальному варіанту капітальним ремонтом. Це за 5 років потрібно близько 10 мільярдів гривень. Тому проблема тільки в цьому. Грошові кошти, які закладені і обласним бюджетом, і державним бюджетом, до жовтня місяця будуть повністю зроблені. Не зміг Павло Олександрович з впевненістю сказати, чи відбудуться у жовтні місцеві вибори. Зазначив, на їх перенесення може вплинути дуже багато факторів – від ситуації з коронавірусом до подій на лінії розмежування. Завершив прес-конференцію очільник області словами «Роботи багато, треба працювати».